полі зору програми «Судово-експертна діяльність». Що досліджують експерти нашого регіону? Науковці діляться секретами і методами роботи ексклюзивно для лінії захисту «Плюс». Що таке судова експертиза? Як висновок експерта впливає на захист особи та встановлення істини у справі? Які види досліджень здійснюють експерти на Кіровоградщині? Правову природу та доказове значення висновку експерта вивчала лінія захисту у Кропивницькому відділенні Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Слово «експертиза» прийшло до нас з латинської мови. У перекладі означає «досвідчений». Саме до експертів звертаються судді, правоохоронці і пересічні громадяни, коли виникає потреба у спеціальних знаннях, які мають значення для правильного вирішення справи. Судова експертиза – це процесуальна дія, яка полягає в дослідженні експертом за завданням слідчого або судді речових доказів та інших матеріалів з метою встановлення фактичних даних та обставин. Особливими знаннями і правом здійснювати експертну діяльність володіють судові експерти. Судова експертна діяльність здійснюється на основних чотирьох принципах. Перший принцип – це законність. Другий принцип – це незалежність, третій принцип – це об'єктивність і четвертий принцип – це повнота дослідження. Це основні кити, на яким базується судова експертиза в даний час. На даний час фактично функціонує 8 науково-дослідних установ судових експертиз в залежності від зони обслуговування. Та в рамках відповідних науково-дослідних установ створено 18 відділень. Тобто Кіровоградський регіон – це регіон, який в даний час, з квітня 2017 року, віднесений до зони обслуговування Київського інституту судових експертиз, до складу якого, до речі, на даний час входить порядка 9 відділень по нашій Україні. Зона обслуговування Київського інституту фактично поширюється на територію України, де проживає на даний момент більше 13 мільйонів жителів. Все, можна грати. Все, автогра, наприклад. Все, граємо. Ось, наприклад, це все системні блоки персональних комп'ютерів, які свого часу були вилучені в ігрових клубах міста Кропивницького, які ми досліджували. Дуже багато системних блоків і всякого залізяча. І я, знаєте, який роблю висновок? Що гральний бізнес на Кіровоградщині процвітав. Так, дійсно процвітав. Було багато клубів, багато комп'ютерів. Зараз всі ці справи на стадії розгляду в суді. І коли будуть вироки, буде зрозуміло. Ну, ми розуміємо так, що гральний бізнес поза законом зараз, так? Так, дійсно, гральний бізнес заборонений законом, але, скажімо так, в нашому законодавстві не досить чітко визначено, що саме підпадає під об'єкти ігрових автоматів, що, як саме їх класифікувати, як саме класифікувати комп'ютерні програми, які використовуються для ігорного бізнесу. І саме через ці неузгоджені законодавства у нас гральний бізнес і процвітає. При розслідуванні і розгляді у судах карних справ виникає необхідність спеціальної інформації з області товарознавства. Левова частка злочинів в Україні – це крадіжки, тому експерти досліджують викрадене майно, його товарні властивості, щоб визначити завдану шкоду. Прокоментуйте нам, будь ласка, що тут? Приходять нам запаковані в спеціальних пакетах, спеціалізованих пакетів речові докази. Значить, ми їх фотографуємо, в якому стані вони прийшли, що не пошкоджені, упаковка, нічого. Тепер, якщо я провірила, що не пошкоджена упаковка, я повинна тепер розпаковую і тепер буду дивитися, що в мене всередині знаходиться. Буду визначати ринкову вартість ноутбука, викраденого ноутбука. Тобто тут ситуація, тут кримінальне провадження, тут крадіжка була? В одному з гуртожитків нашого міста. Студент студента. Що мусите тут дослідити? Визначити ринкову вартість. Що це за речові докази у вас на столі? Це було вилучено в магазинах, вилучалася фальсифікована горілка. Як ви бачите, тут вже не повна пляшка, тому що воно пройшло хімічну експертизу, а після хімічної вже пішло до нас. Ми вже визначаємо, які її властивості. Вилучалося у магазинах цей товар,
А пізніше правоохоронці встановили, в якому гаражі воно розливалося, бадяжилося. Визначити справжність підпису або виявити фальсифікації документа допоможе почеркознавча експертиза. До шахрайських дій останнім часом масово вдаються рейдери та орендарі земельних паїв. Підробку документів, почерку і підпису експерти виявляють, використовуючи сучасне обладнання. Скажіть, будь ласка, ідеально можна підробити? Майже на 99% таке зустрічав? Я в своїй практиці таке ще не зустрічав. Автотехнічна експертиза займається проведенням низки комплексних заходів, мета яких – виявлення обставин ДТП і винуватця, встановлення достовірного перебігу подій. На підставі встановлення дійсного механізму ДТП ми доказуємо, що один з водіїв, образно кажучи, каже трошки не те. Ми оцінюємо технічну сторону питання, тобто з нашої точки зору це звучить як технічно необґрунтовані покази. Згідно із новим кримінальним процесуальним кодексом, експерта може залучити як сторона обвинувачення, так і сторона захисту. Висновки експерта сприяють встановленню справедливості. Знання експертів бажано повноцінно використовувати у судочинстві. У юридичній боротьбі зброєю є закон. Дізнавайтесь більше інформації про ваші права та свободи разом із нами. Правові знання неодмінно стануть у нагоді.